минулому році, коли вже почала нагнітатися ситуація з боку нашого, так назвати, сусіда, країни-агресора Російської Федерації. І вже згодом стало зрозуміло, коли вони почали приєднувати, визнавати ДНР і ЛНР, що згодом почнеться повномасштабне вторгнення. Навесні 22-го року підрозділ Остапа почав роботу на Миколаївсько-Херсонському напрямку. У цьому, говорить боєць, допомагали місцеві жителі, які були налаштовані проти окупаційної влади. Виїхав хлопець з окупованої Херсонщини, шукав зразу контакти із збройними силами, тому що в нього було дуже багато там знайомих, а була, в принципі, розгалужена мережа руху опору. Тобто люди, які захотіли допомогти і почали працювати, що перше вони робили, це передавали координати військових РФ, їхні склади і їхні штаби. Ця інформація перевірялася і туди наносилося ураження. Втім, через посилення фільтраційних заходів з боку російських військових люди боялись. Бо були репресії, їх забирали, так звати, на підвал, питали, катували. І люди відмовлялися, боялися, виїжджали. Сили спеціальних операцій в ході повномасштабної війни Росії проти України виконують різні функції. ССО виконує більш точкові операції та операції на підтримку основних сил. Десь відволікти ворога, десь знищити якийсь об'єкт, якийсь склад, або визначити якусь конкретну важливу ціль, знищення якої там допоможе в проведенні наступної наступальної операції. Серед найбільших деокупованих населених пунктів, куди зайшов підрозділ Остапа – Снігурівка та Херсон. Ти проїжджаєш на військовій машині, і всі люди виходять на вулицю, всі дякують, всі аплодують, всі кричать «Слава Збройним силам України!» І коли ти виходиш з машини, то підбігають діти і кажуть дякую, і просять якийсь сувенір, ти віддаєш всі свої наліпки, які там в тебе є, все, що можна віддати, аби подякувати тим людям, дітям. І ти розумієш, що з такими дітьми наше майбутнє буде великим. 28-річний Остап – син військовослужбовців, тому, говорить, з дитинства розумів, що стане військовим. Якби була можливість повернути час та обрати інший фах, нічого б не змінив. Служба, вона завжди була цікавою, служба завжди була десь важкою, десь завжди військові затримуються після роботи, десь типу, багато навчання, полігони, виїзди. Звісно, дуже сумую і дуже хочеться бачити більше моментів, як росте моя дитина, як, що вона познає світ, що цікавого трапляється в неї в житті, як вона навчається, як проводить свій час. Після перемоги України у війні Остап планує і надалі служити у підрозділі. Валентина Гурова, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.